У Харкові горів дах восьмиповерхового житлового будинку. У вівторок, 15 серпня, в Харкові по вулиці Євгена Котляра, 8-10 загорівся дах восьмиповерхового житлового будинку. Як повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій, на момент прибуття рятувальників вогонь охопив конструкції перекриття та дах будинку площею 60 кВм. Мешканці були евакуйовані з будівлі. На даний момент проводяться заходи щодо локалізації пожежі. Ситуація контрольована. Інформації про постраждалих на даний момент немає. Раніше повідомлялося, що у Вінниці загорілися житловий будинок і зоомагазин. За матеріалами сайту news.gr.com.